Бажаю здоров'я, шановні українці. Звіт за цей день. Ставка. Першочергово, передова, конкретні питання наступу. Були доповіді командувачів та командирів безпосередньо з напрямків боїв. Також доповідь главкома, керівника ГУР. Окремо і детально розглянули підготовку та забезпечення технікою нових бригад Національної гвардії та наших прикордонників, тих, які чекають свого часу для бойових дій. На частині напрямків наші воїни рухаються вперед. На частині напрямків захищають позиції та протистоять штурмам і посиленим атакам окупантів. У нас немає втрачених позицій, тільки звільнення. У них тільки втрати. І загалом ситуація тиску, нашого тиску, який дозволяє прокладати шлях нашому прапору. Синьо-жовті кольори будуть на всьому нашому півдні та на всьому нашому сході. І немає таких фортифікацій чи резервів у держави зла, яке зупинить Україну. Бо ми на своїй землі. І це дає найбільшу силу. Я дякую усім нашим воїнам, кожному солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру та кожному генералу, які задіяні в наших активних наступальних та оборонних діях зараз. Я дякую вам за кожну звільнену та за кожну захищену позицію. Сьогодні в розмові з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком окреслив наші оборонні потреби станом на цей час і подякував за надану оборонну підтримку. Приміром, британські Storm Shadow, далекобійні ракети роблять зараз дуже корисну і точну справу на фронті, як і багато іншої поставленої саме британцями зброї. І у цієї нашої співпраці буде вагоме продовження. Звичайно, обговорили з паном прем'єр-міністром підготовку саміту НАТО у Вільнюсі та змістовне наповнення цієї зустрічі Альянсу. Сьогодні є і вагоме політичне рішення Британії щодо санкцій. Зберігати санкції проти Росії, поки агресор не компенсує всієї завданої шкоди нашим людям, нашій країні. І дуже важливо, щоб активи держави-агресора та усіх осіб, які пов'язані з нею, пов'язані із тією системою панування, яку побудував Кремль на території Росії, щоб всі вони були використані так само на компенсацію шкоди, завданої російською війною і терором. Це буде справедливо. І я вдячний усім британцям, які підтримують нас на шляху справедливості. Обговорили з Ріші підготовку конференції з відбудови України, конференції в Лондоні. Вже цими днями вона відбудеться. Ми очікуємо від неї консолідації різних міжнародних зусиль, зокрема і великого бізнесу у підтримці нашого відновлення. Відновлення, яке має продемонструвати усьому світові, що свобода є нездоланною. І конференцію фінансову співпрацю, і наш рух в ЄС обговорив з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Вже цього тижня ми очікуємо проміжну усну оцінку нашої роботи щодо рекомендацій Єврокомісії. І детально обговорили санкційні питання, зокрема 11-й санкційний пакет проти Росії за війну. Також сьогодні говорив прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте та прем'єр-міністром Данії Мете Фредеріксен. Як і завжди, приділили увагу передовій та нашим спільним оборонним зусиллям, подякував за підтримку і готовність розвивати нашу співпрацю заради безпеки. Поінформував про переговори з лідерами та представниками держав Африки, які минулого тижня були в Україні, та відвідали потім державу-терориста. Кожен такий міжнародний крок лише знов і знов переконує, що світу варто активніше працювати із формулою миру. Бо тільки ця формула достатньо всеохопно реагує на кожен аспект російського божевілля. Ще одне. Світовий банк говорив сьогодні із президентом банку і не лише про співпрацю зараз, але й про післявоєнну трансформацію України, про ті рішення і про ті кроки, про нову доктрину нової України. України, яка перемагає. Кроки, які ми підготуємо і реалізуємо. Всі разом. Так само разом, як зараз, ми долаємо цю агресію. Дякую всім, хто зараз в бою, на бойових постах,
на бойових позиціях. Особливо сьогодні відзначу штурмовий підрозділ ГУР «Артан», його командира майора Таркатюка. Дякую. І ще наші сили спеціальних операцій. Вікторе, всі хлопці, дуже дякую. Дякую всім, хто воює і працює заради України. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, і у вас завжди будуть свіжі новини.